Божундом! Замишився серед сміття, не герой я, і маю почуття. Куди йшов, на що себе прирік? Я річна сторона раю, що пекла праведний бік. Я річна сторона раю, що пекла праведний бік. Я річна сторона раю, що праведний, праведний пекла бік. Brothers and sisters, всім привіт! Ви тільки що подивилися наш останній кліп на групу Five Finger Death Punch і дуже сподіваємося, що він не залишить вас байдужими. Ми дуже дякуємо за вашу підтримку і активність. За таку велику кількість коментарів та вподобайок. Тому що саме від вас залежить розвиток нашого каналу. Випуск подальших відео. Як завжди, ставте вподобайки, коментарі. І зустрінемось у наступному відосі. Незабаром буде багато пісень.